Рівнянин Назар ретельно готується перед виходом на татамі. Без захисного спорядження, говорить, не обійтися ніяк. Це фути, це захист для ніг. Чому ви будете мати? Тим, що не так боляче, коли б'єш. Він разом із такими ж хлопчиками, як сам, бере участь у відкритому чемпіонаті та першості Рівненської області з гундзюрю карате. Також у змаганнях представлені усі вікові категорії – від 6 до понад 35 років. Загалом близько 200 учасників. Відкритий чемпіонат Рівненської області та перший з гундзюрю карате зібрав понад 190 учасників. Представлені двома регіонами обласними – це Рівненська область і Хмельницька область. Рівненщину представляє 4 організації – школа карате гундзюрю, спортивний клуб «Білий лотос», спортивний клуб «Воїн» Костопіль і спортивний клуб «Сейкен» Костопіль. Гліб розпочав займатися карате чи не з 3 років. Тренується у рівненській школі гундзюрю та уже має кілька найвищих нагород. Говорить, що на татамі виходить без будь-яких хвилювань. Спочатку я думав, що на бокс піти кудись. Я подивився, і мені карате дуже сподобалось. Ось, і тому я вирішив сюди піти, і вже як займаюся 6-й рік, і мені дуже подобається. У мене є 7 перших місць, і я хочу ще більше. Я стараюсь, в принципі. Напрям гундзюрю на Рівненщині має тривалу історію. Подальшому розвитку цього спорту, говорить очільник управління молоді та спорту, сприятиме обласна адміністрація. Робитиме це перш за все фінансово. Ми надаємо фінансову підтримку у проведенні змагань, а взагалі найближчим часом плануємо надати конкретну підтримку фінансову і для цього напрямку карате, підтримати їх для їхнього розвитку, для придбання нової форми і для покращення їхньої матеріально-технічної бази. Основною метою змагань, як зазначив Анатолій Гірак, є формування збірної Рівненської області. Саме сьогоднішні переможці 23-25 березня представлятимуть Рівненщину на чемпіонаті України з гундзюрю карате. Вадим Мороз, Михайло Кошнарчук, у ритмі подій.